Може, щось з цього цікавить? Такі є раритети. Є діодний мост зі сварки. Є такий щиток. Тут пускателі, які на 220 я лишаю, де багато серебра я зніму, а далі я в драгметалах тут не сильно розумію, тому якщо щось цікавить, тут якісь коробки, що воно таке, якісь прибомбасики такі. Ну, всякого такого барахла є трохи, ну це все треба розкапувати, на це все треба мати час, якого в мене, на жаль, немає. Це поки що то, що розкопав.